Отже, Генеральному консулу Китайської Народної Республіки пані У Сяоїн. Звернення. Шановна пані У Сяоїн, ми звертаємось до вас, уряду Китайської Республіки, народу вашої держави, керівників промислових підприємств та представників ділових кіл Китаю. Просимо якнайшвидше передати звернення до уряду Китайської Народної Республіки не підписувати жодних домовленостей та документів з громадянином України Януковичем Віктором Федоровичем, тому що він на даний момент не є легітимним президентом України. Зараз в Україні структура влади не відповідає структурі суспільства, вона морально застаріла і вимагає оновлення. Цього вимагають люди на майданах у кожному місті країни, на сході, заході та півдні. Українське суспільство звільнилося. А влада за ним не встигає. В найближчі часи уряд та президент підуть у відставку. Україну чекають перевибори. Відповідно до потреб суспільства відбудеться перезавантаження влади. Весь цей процес відбуватиметься легітимно та мирним шляхом. Ми закликаємо дружній Китай підтримати Україну шляхом непідписання жодних домовленостей з Януковичем. Окремо хочемо подякувати китайському народу за ті зусилля, які були ним здійснені, щоб заопікуватись освітою пана Януковича та змусити його відвідати музей теракотової армії імператора Цінши Хуанді в місті Сіань в провінції Шенсі. Оскільки Віктор Янукович український музей відвідувати не хоче, то, можливо, через вивчення історії Сходу він наближиться до якихось загальнолюдських цінностей. Учасники акції поставлять свої підписи, я прошу до них приєднуватись. Тому ми закликаємо в ніякому разі не підписувати жодних угод, тим більше, що скоро президент Янукович кане в літу як політична фігура. Шановні присутні, шановні представники китайської народи. Ви знаєте, що цей розгін оцими потворами, закритими мордами, які себе називають беркутом. Шановні друзі, одне з гасел сьогоднішньої акції, нашої, підкреслюю ще раз, дружньої дипломатичної місії, Китай Януковичу не довіряй. І ми це маємо сказати гучно, тому що це думка не тільки Одеси, а цілого українського суспільства. Шановні колеги, підтримуйте. Китай Януковичу не довіряй! Китай Януковичу не довіряй! Китай Януковичу не довіряй! Китай Януковичу не довіряй! Задекларували позицію одеської громадськості, звернулись до Китайської Народної Республіки, до наших китайських партнерів з тим, щоб китайська сторона утрималась від підписання будь-яких міждержавних угод з людиною на прізвище Янукович. Ця особа не є легітимним керівником України, і будь-яка угода з цією особою є нелегітимною і нікчемною. Найближчим часом в Україні відбудуться дострокові вибори до українського парламенту, відставка уряду і дострокові вибори президента України. Власне, після цього Україну буде представляти легітимна влада, з якою можна буде вести міждержавні зносини. А чим ми їздимо? Ти мене сфоткала своїм? Можливо.